Шалом і ласкаво просимо на програму «Веха авто Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Часто ми виявляємо себе в місті комфорту. Нам подобається те, де ми є, і ми не хочемо нічого змінювати в своєму житті. Ми не хочемо виходити зі своєї зони комфорту. Але коли йдеться про духовність, таке мислення не є належним. Адже ми покликані зростати і ставати зрілішими. Ми покликані прагнути по честі вищого звання, як каже Павло. А тому ми постійно потребуємо більшого об'явлення. Але ось запитання. Чи в такому ви духовному стані, щоб зрозуміти і прийняти це нове, більше об'явлення? Ми кажемо зовсім не про щось таке, що відрізняється від письма, а про розуміння істини письма способом, відповідним до Божого наміру. Що ж, із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 6 розділ. Послання до євреїв, 6 розділ. А цей розділ дуже важливий. Ми зіткнемося з дуже важливою теологічною концепцією, яку дуже багато людей розуміють хибно. А причина цього ось яка. Вони підходять до теологічних питань раціонально, зі своїм розумінням, як вони це бачать, замість бути дуже уважними до того, що каже письмо, приділяти увагу ключовим моментам Біблії, особливо читаючи її в оригіналі. Отже, подивіться разом зі мною, як я і сказав, перший вірш 6 розділу. Тут ми читаємо. Тому полишимо, і це важливо. Залишивши початки, ми маємо йти далі, на новий рівень, на нову територію об'явлення. Перший вірш. Тому полишимо початки науки Месії. А початок науки Месії – це Євангелія. Отже, нам треба забути її, закінчити з нею. Ні, письмо каже зовсім не це, але йдеться про фундаментальне, про елементарні принципи, а не про загальну суму. Є додаткові речі, які Бог хоче, щоб ми розуміли, і зрозуміти їх можуть тільки віруючі. Саме це і підкреслює автор. Отже, він тут каже, тому на підставі того, що ми покликані до зрілості, полишимо початки науки Месії та й звернімося, продовжимо рух до досконалості, до повноти. Тут використане те саме слово, про яке ми казали кілька тижнів тому, коли згадували останні слова Месії на хресті, коли він сказав «звершилося», що означає «закінчено», «зроблено в усій повноті», «немає нічого відсутнього», «все зроблено в досконалості». Бог хоче, щоб ми рухалися саме до цього. Ми маємо зростати, ставати зрілішими і рухатися до досконалості в поведінці, в справах, цілком додержуючись Божої волі в нашому житті. Ось до чого ми покликані. Наразі нам це не вдалося? Так, але ми маємо надію. Завтра вийде краще, ніж сьогодні. Наступного дня буде краще, ніж попереднього. Ми покликані до вищого звання. Ми стаємо зрілішими. Ми зростаємо. Ми рухаємося вперед у вірі. Письмо каже, що ми маємо бути приведені. Буквально, ми рухаємося вперед, і ми приведені до досконалості, щоб нам у нашому житті виконати Боже покликання. І ми це зробимо, якщо довіримося веденню Святого Духа, щоб Він давав нам силу і напоумляв нас. Ми зробимо це гідним чином. Про це каже тут автор. І не кладімо знову, продовжуємо перший вірш, і не кладімо знову засади. Про які засади він каже? Автор каже тут дуже конкретно. Він казатиме про певні речі, які є засадами нашої віри. Це елементарні речі. Які ж це?
Першим він згадує покаяння від мертвих учинків. Буквально від справ смерті. Він каже про покаяння в гріхах. Він каже, що ми маємо залишити цю гріховну поведінку, ці справи смерті. Ми маємо бути служителями життя. Що це означає? Ми маємо бути тими, хто служить майбутньому царству. Він каже, звернімося і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення. А що ми знаємо про хрещення? Що ж, сьогоднішній урок не про хрещення, але дозвольте мені сказати кілька слів, щоб ми були в єдиному розумінні доктрини або вчення про хрещення. Розумієте, хрещення, якби ви спитали в рава, тобто рабина, що таке занурення або тевіла? Хрещення означає просте занурення. Ось основа для розуміння хрещення. Ми робимо його у вірі в Месію. Ми стаємо учнями і розуміємо, що означає хрещення. І ми хрестимося в ім'я Батька, Сина та Святого Духа. Кажучи про хрещення в загальному значенні, ми маємо на увазі занурення людей або занурення посудин. В юдаїзмі, наприклад, занурюють тарілки та інший посуд. Навіщо? Щоб змінити їхній статус, щоб перейти від звичайного до того, що відокремлене. Що стосується цього занурення, автор хоче, щоб ми зрозуміли, що ми відокремлені для конкретної мети. Про це навчає хрещення. Це зміна статусу. Але також йдеться і про служіння через хрещення. Воно зображує смерть, поховання та воскресіння Месії. Хрещення – занурення, пов'язане з покликанням до служіння. Воно приносить, як я сказав, зміну статусу. Отже, полишімо початки науки і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук. І це пов'язано з тим, що хтось помазаний та покликаний до певної мети. Хтось покладає руки на іншого, на учня, і те саме помазання, та сама сила, та сама влада переходить на цю іншу людину. Покладання рук має силу. Це одна з основ. І далі він каже про воскресіння мертвих та вічний суд. У деяких бібліях сказано про суд над світом, але буквально про вічний суд. Зараз я хочу зупинитися на цьому і підкреслити, зробити акцент на силі, коли ми кажемо про фундаментальні принципи нашої віри в Єшуа. Одне з того, на чому треба зробити акцент, це що? На двох речах. І одна з них – воскресіння мертвих. Нам це подобається. Та так воно і має бути. Воскресіння мертвих – це перехідна дія, тобто воно відбудеться до встановлення царства. Але перед тим, як відбудеться перехід, знаєте, що ще буде? Суд. І мене засмучує, що в дуже багатьох церквах та в дуже багатьох синагогах не люблять казати про суд. Але суд – це одна з основ. І ось проблема. Дуже часто віруючі не знають про Божий суд. Вони не знають про пророче об'явлення щодо суду. Не знають, що Бог судитиме. Чому Він судитиме це, та як нам його уникнути. Мається на увазі, що ми не живемо так, і не маємо речей, які Бог піддасть суду, які знищить. Отже, автор каже про початки віри. На жаль, сьогодні багатьом церквам треба почути ці елементарні речі, бо тільки зрозумівши їх, люди зможуть рухатися до чогось більшого. І що каже автор? Подивіться третій вірш. Зробимо і це. Тобто повернемося до цього і порозмовляємо про це, коли Бог дозволить. І ось четвертий вірш. І в цьому вірші ми приступаємо до дуже важливого теологічного питання. Кілька тижнів тому, розбираючи п'ятий розділ, ми зіткнулися з фразою, на якій я загострив увагу. І що це була за фраза? Спасіння вічне. Ви почули? Я маю на увазі, що часто ми слухаємо слова, але ми не розуміємо, що ці слова означають. Я не просто спасенний.
Але я спасений навічно. Що я маю? Я маю вічне життя. А що таке вічне життя? Що ж, ми кажемо про життя в царстві. Це контекст. Я буду близький з Богом. Ось що таке спасіння. Коли між мною і Богом немає бар'єра, бар'єр гріха був вилучений. Так що є близькість. Ми стаємо одним. Це підстава спасіння. А скільки протриває ця близькість? Що ж, обітниця в тому, що це вічне спасіння. Це означає, що воно не може бути перерване. Якщо ми можемо втратити його, якщо воно може піти, якщо воно може бути відняте, якщо я маю силу, якої втім у мене немає, сказати, що я відкидаю спасіння, після того, як я урятувався, після того, як мені було дане життя вічне, у мене немає сили відкинути її. Я розумію, що це важко зрозуміти, але ось що тут головне. Ми маємо ставати зрілішими. І коли хтось, і я хочу це підкреслити, і зробити на цьому акцент, коли хтось відкидає вічність спасіння, коли він відкидає істину, врятований одного разу, врятований назавжди, він кидає виклик Месії. Він каже, що справи Месії, того, що він зробив, не досить, бо Месія ж пропонує вічне життя. А якщо це може бути змінено, якщо воно може бути відібране, тоді він брехун. Тоді виходить, що він дав мені не вічне життя, а умовне вічне життя. Але Писання такого не каже. Месія дає мені вічне життя, а тому я можу мати, і я люблю це, я можу бути впевненим у тому, що моє спасіння не залежить від мене. Від того, чи досить я добрий, чи належно поводжуся. Чи правильно кажу, чи роблю правильні речі, чи підтримую правильні речі, чи маю досить добрих справ? Ні, нічого з цього від мене не залежить. Я безпечний у досконалій, вседостатній справі Месії, який дав мені вічне спасіння. Ось у цьому контексті і каже автор послання до євреїв. І він наводить приклад. І ось яка тут проблема. Яку назву має це послання? Послання до євреїв. Виходить, нас не повинне дивувати те, що автор писатиме в дуже традиційному форматі, хоча текст написаний грецькою. Але різкість та ті речі, які він каже, добре розуміються тими, хто проходив навчання у рабинів. Отже, подивіться, будь ласка, четвертий вірш. Автор робить твердження, дуже сильне твердження. Він каже, не можна, бо тих, що раз просвітились. Отже, ми побачимо характеристики тих, хто був спасений. І він тут каже, що є щось неможливе для віруючих. А хто такі віруючі? Що ж, визначмо, що вони мають таке, що показує, демонструє, що вони воістину віруючі, що вони навічно спасені, що їм задарма, з благодаті було дане життя вічне. Тут сказано, не можна, бо тих, що раз просвітились, буквально тут сказано, не можна, бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками, буквально зроблених. Самі ми цього не можемо зробити. Конструкція стоїть в пасивному стані. Ми були зроблені причасниками Святого Духа, і ми скуштували доброти Божого Слова та сил майбутнього часу. Отже, зверніть увагу на ці речі. Він каже, ті, хто просвітився, після того, як вони просвітилися, щось неможливо. Якщо вони просвітилися і мали дари, вони скуштували небесних дарів, стали причасниками Святого Духа, скуштували доброти Божого Слова та сили майбутнього часу. Тут сказано «не можна». І далі він каже, подивіться шостий вірш. Він каже «та й відпали». Він наводить гіпотетичну ситуацію. Розумієте, люди роблять твердження, але при цьому не розглядають наслідки. Ось що робить тут автор послання до євреїв. Він дає ситуацію. Часто, коли я навчаю,
Я починаю з того, що ставлю запитання. Ось сидить група пасторів, і я кажу, ви можете мені сказати місце письма, в якому сказано, що людина може опинитися в ситуації, коли вона зробила гріх. І тут знов-таки ми не кажемо про зневагу Святого Духа. Чи можете ви назвати мені гріх, через який людина опиняється без жодної допомоги? Такі ситуації, що вона не може покаятися, хоча хоче прийняти Євангелію, розуміє її, воістину шкодує про все, що вона зробила, про все, що сказала, але при цьому не може бути спасенною. І Бог каже їй, ні, ти занадто далеко зайшов, ти відступник, тебе не можна спасти, і я не спасу. І ось проблема. Якщо ви навчаєте, що можна втратити спасіння, що ви можете відмовитися від вічного життя, що ви можете його зректися, що ви маєте силу знову стати неспасенним, на це Бог каже, що все це не так, бо спасіння ґрунтується на ньому. Чому я це кажу? Кілька місяців тому ми вивчали Євангелії від Івана, і ці Євангелії ми вивчали 10-й розділ. Це великий розділ. У ньому Месія каже про себе, як про великого пастиря. А що робить великий пастир? Він рятує овець. Письмо каже, що ми в його руках, тобто в руках Месії. І також сказано, що ми в руках Бога Батька. Отже, ми в руках Сина. Ми в руках Батька. І що каже Боже Слово? Ніхто не викраде їх з руки моєї. І ми не можемо. Ви скажете, але я можу просто сказати, я відкидаю його. А де таке в письмі? Нам дане вічне життя. Це годі змінити, годі відмінити і годі скасувати. Це забезпечено Месією. Його справи досить. Дійшовши до 8-го розділу, ми побачимо, що новий заповіт забезпечується Богом, а не нами. В старому заповіті було так, що ми могли порушити його, а новий заповіт ми не можемо порушити. І Бог обіцяє, що не порушить його, бо він ніколи не бреше. Даючи обіцянку, він ніколи не каже, о, з цією обіцянкою все. Бог так не робить. Отже, знову подивіться письмо. 6-й вірш. Та й відпали. Не можна що? Не можна відновляти покаянням. Якщо ви можете втратити своє спасіння, тоді не можна вас відновити покаянням, бо ви вдруге розпинали б у собі Сина Божого і зневажали б його. Тож ось що каже автор. Як би це допомогло, якби це була моя ситуація? Я даю гіпотетичну ситуацію, а не реальну. Якщо я спасений, і я спасений завдяки тому, що Месія зробив на хресті. Я гадаю, що всі слухачі згодні, що новий заповіт відкриває нам, що спасіння дається завдяки тому, що Месія зробив на хресті. Завдяки тому, що він помер на хресті, пролив свою кров, був похований і знову воскрес. Усе це – засоби мого спасіння. Але якщо я можу втратити спасіння, запитання – що тоді робитиме Месія? Якщо за першим разом те, що він помер на хресті, реально не спасло мене, оскільки я зміг втратити своє спасіння, яка йому користь знову йти на хрест, якщо це не спасло за першим разом, навіщо робити друге? І якщо він зробить це знову, що тоді? Пам'ятаєте, я сказав, що ті, хто навчають, що спасіння можна втратити, ображають Месію. Вони кажуть, що його справи не досить, що зробленого ним на хресті не досить для того, щоб дати нам те, що він обіцяв. А він обіцяв нам вічне життя. Тобто, ти повертаєшся до колишнього. Але автор каже, ні, якщо спасіння не втрималося, якщо справи Месії було не досить, тоді виходить, що треба знову послати його на хрест, кажучи, роби знову, за першим разом ти не зробив правильно. Про це й каже це місце письма. І що зробить автор, щоб навчити нас цього? В наступних двох віршах він дасть дуже важливу інформацію. Він наведе приклад. Розумієте, одне з того, що допомагає нам осягати письма, це коли ми розуміємо, що воно складене. Чому після цього уривка йде даний вірш? Або чому саме цей вірш йде перед даним уривком? Як місця письма взаємозалежні? Це ми побачимо, коли подивимося наступні два вірші. Отже, продовжуйте читати разом зі мною. Подивіться 7-й вірш.
Тут сказано про землю. Він каже, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, автор дає дуже простий приклад. На землю часто йде дощ. І що земля робить із цим дощем? Приймає його. Отже, люди приймають. Контекст тут такий. Що людина робить з Євангелією? Вона приймає її. Ось так і земля. Коли земля приймає дощ, який падає на неї, дощ часто сходить на неї. І який результат? Тут сказано. Вона родить рослини добрі. Хіба не так? Дощ сходить, виростає рослина. Це закон природи. Немає дощу, немає рослин. Є дощ, є й рослини. То що каже автор? Він наводить приклад і каже, так само і з людьми. Подивімося, чи насправді ці люди віруючі. Якщо вони справді віруючі, прийняли Євангелію, отже, буде і результат цього прийняття Євангелії. Так само і земля, наситившись водою, родить рослину. Добро для тих, для кого й вирощується, удержує благословіння від Бога. Зверніть увагу на дію. Ми читаємо, людина приймає Євангелію. Але так само, як треба працювати, обробляючи землю, необхідно працювати, щоб одержати плоди від землі. Вам треба її обробляти. Іноді треба просапувати, треба підсапувати. Є речі, які вам треба робити. Ось так і з нашим спасінням. Має бути плід нашого спасіння. Мають бути справи. Нам необхідно працювати над собою, і тоді будуть плоди. Він тут каже, подивіться письмо. Земля родить рослину. Добро для тих, для кого й обробляється. Одержує. Буквально, одержує з цим благословіння від Бога. Це норма. Але буває інакше. Подивіться восьмий вірш. Автор наводить іншу, протилежну ситуацію. Він каже, що ж, а оця земля доброї рослини не родить. Що відбувається? Вона робить. І друге слово тут показує протиріччя. Щось протилежне щойно сказаному. У вашій Біблії може бути сказано «а» або «але». Але це просто, щоб показати протиставлення. Таке значення мають ці союзи. Отже, тут сказано, але та, що приносить терня і будяча, не потрібна вона та близька до чого? До осуду, буквально до прокляття. Отже, ось що тут сказано. Якщо людина справжній віруючий, то вона робитиме корисне в своєму житті. Однак, якщо людина лише промовила слова і не має свідчення її спасіння, тоді її життя родить що? Терня і будяча. Тобто речі, які відкидаються Богом. Негідні речі. Зверніть увагу на те, що тут сказано «і близька». Не ігноруйте це слово. Це слово має важливе теологічне значення. Близька до осуду або прокляття. Чому ж сказано близька? Ось у чому тут краса. Близька, але не засуджена, не проклята. Чому? Є можливість для покаяння. Тобто, люди близькі до смерті. Божий суд близький до них. До них близька його лють, його сила занапастити їх навічно. Але наразі цього не сталося. Чому? Є надія. Отже, коли ми бачимо людину, якій нема чого показати в своєму житті, її життя порожнє, в ньому відсутні речі, бажані Богові, добрих справ немає. Але навіть і в такому стані, коли людина близька до того, щоб бути проклятою, ще є надія. А для чого це сказано? Щоб показати нам те, що ми бачили, і в попередній частині. Якби ви могли втратити своє спасіння, то опинилися б у становищі, коли немає надії. Ви не могли б бути спасенними. Бо якщо ви, одержавши спасіння, могли б його втратити, годі було б відновлювати вас покаянням. Бачите приклад? Він каже, переконайтеся в тому, що дана людина віруюча. А тепер дозвольте мені
поділитися з вами ось чим. Я маю на увазі, що людина, яка прийняла Євангелію, знає Єшуа. Будучи віруючим, я знаю Месію, знаю, що він реальний. Не так, що я думаю або вважаю. Я знаю. Він живе в мені. Я переживаю дію Святого Духа у моєму житті. Можливо, ви скажете, а я ось не переживаю. Дозвольте мені сказати, як ви можете переживати. Промовте цю мудру молитву. Скажіть, Боже, викрий мене в тому, що тобі не до вподоби. Покажи мені мою гріховність. І ви приходите до Бога і слухаєте Його. І знаєте що? Бог почне відкривати вам, що йому не до вподоби. Він завжди вірний у тому, щоб викрити нас у тих речах у нашому житті, які йому не до вподоби. Таке служіння Святого Духа. Він обіцяє, що каже письмо. Бог обіцяв, що ніколи не залишить і не покине нас. І ось за це твердження, за цю обітницю ми можемо триматися. Це ніколи не зміниться. Насправді ми побачимо, що Бог скаже про себе, що він не змінюється. Отже, тому, що він обіцяє, ми можемо вірити. Таким чином, ті люди, які кажуть, я був віруючий, а тепер відкидаю Бога, знаєте що? Вони або ніколи не були віруючими, або ж вони брешуть. Ці люди, як малі діти, я бачив, як маленькі діти, розсердившись на батьків, на батька, кажуть, тато, я тебе вже не люблю, батько, я не хочу, щоб ти був моїм татом, я вже не твоя дитина. Я вже не твій син, я вже не твоя дочка. Але це в них каже незрілість. Чи змінює це щось? Нічого не змінює. І ось, якщо віруючий опинився в такій ситуації, що розгнівався, засмутився і щось сказав, то знаєте що? Я вам скажу, що знаю кількох людей, які якось відступили від Бога, відвернулися від Нього, почали жити в бунті і відчули Боже невдоволення в своєму житті. І вони не могли насолоджуватися гріхом. Бог їх судив, Бог дисциплінував їх, і він повернув їх до покаяння. Вони не втратили своє спасіння, але вони мали покаятися в своєму бунті. Ось що робить Бог. Ми можемо бути впевнені в тому, що спасені навічно, що Бог дав нам вічне відкуплення. Якщо ваш подих ще в вас, то незалежно від того, скільки терня та бодяча ви виростили в своєму минулому, можливо, ви старий чоловік або стара жінка. Якщо ви навіть на смертному ложі, але якщо ви покаєтеся і приймете Месію своє життя, сповідуєте йому свої гріхи, віруєте в те, що він пролив свою кров, помер і воскрес, тоді він спасе вас у найостаннішу мить. Є надія. І тому ми проголошуємо вічне спасіння з Божої благодаті. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. І ми продовжимо вивчати 6-й розділ послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа. Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.